Сьогодні замовлення млинці з бананом, шоколадом. Ось я вже почала їх робити. Сьогодні манти я буду готувати. Нарізала м'ясо, я буду додавати ще цибулю і гарбуз. Так, да, клієнти так замовили. Я думаю, буде дуже смачно. Міленько нарізаю. Для мантів усе нарізається вручну. На м'ясорубку я нічого не милю, все міленько нарізаю. Це класичний варіант. І це ще не весь перелік страв на сьогодні, каже Олена Волох. Жінка згадує, готувати любила з дитинства. Завжди, з самого дитинства мріяла поваром займатися іменно на тому рівні вдома і продавати свої блюда, свою випічку, свої тортики людям. Готувати любила завжди, скільки себе пам'ятаю. Навірно, мені коли було ще 8 років, я вже сама зуміла зварити борщ. Я пам'ятаю це, дуже добре це пам'ятаю. Ще пам'ятаю, мене особо ніхто не навчав. От сама десь дивилася, спостерігала, переймала опит у людей. І таким чином навчилася все робити. Але розпочати власну справу жінка не наважувалася. Декілька останніх років Олена працювала кухаркою на одному з запорізьких підприємств. Але з початком карантинних обмежень лишилася без роботи, що й стало поштовхом працювати на себе. Це рішення підтримали чоловік та донька, і з того моменту звичайна домашня кухня перетворилася на постійне місце роботи. Півроку я вдома, була вдома, нічим не займалася, в надії, що я все-таки повернуся на своє любиме підприємство, займуся ж своєю любимою справою. Ну, цього не сталося. І я зрозуміла, не треба опускати руки, треба діяти. Дуже сумнівалась довго, боялась, а потім все-таки ризикнула. Пам'ятаю відчуття, як зварила перший борщ, і як у цей час у мене було перше замовлення. Я чітко це пам'ятаю. Дуже мій хороший замовив мене 5 кілограм пельменей. І я їх за цілий день чи за півдня, я дуже старалася, як могла, я їх зліпила. Це було моє перше замовлення, я навіть розплакалася, дуже хвилювалася. Зараз Олена Волох щодня встає о 5 ранку, на кухні проводить в середньому по 10 годин, працює і у вихідні. Має 3 холодильники, готує напівфабрикати та готові страви. Тут у нас теж полуфабрикати, сьогодні починала ліпити, не встигла. Котлетки, рибні, м'ясні, різнокольорові пельменчики для діток. Також жінка опанувала соцмережі, де щодня публікує рецепти кулінарних виробів. Люблю все готувати. Їсти люблю більше за все – салати. Навірно, на салатах можна зупинитися. Люблю випікати тортики, іменно домашні, як випікала бабуся моя, як випікала мама, щоб було зовсім трошечки крему, небагато зовсім. Журналістам Суспільного жінка відкрила секрет, хто допомагає їй на кухні. А ще в мене є помічничок, мій Ектор. Це мій, він мене вдохновляє, це мені зробила одна жіночка на замовлення, він мій помічничок. Я заходжу на кухню і кажу йому: «Ектор, допоможи мені сьогодні, щоб в мене все вдалося». Нині Олена не уявляє свого життя без улюбленої справи та розповідає про плани на майбутнє. Все життя хотілося відкрити невеличке кафе, де б я готувала, напевно, перві, другі блюда і пекла б тортики домашні, іменно домашні. Мрія моя здійсниться. Я в це дуже вірю. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.